Місцеві бюджети різні. Не можна в село передавати ПТУ. Що це не зрозуміло? І оце була сама головна стратегічна помилка, що передали на самий базовий рівень, там, де просто немає грошей. Зараз ми з вами відновимо цю справедливість. Ми зробимо, врегулюємо парламентом це питання і дамо можливість розвивати профтехосвіту. Я хочу, щоб та людина, яка закінчила ПТУ, мала високі якості своїх професійних здібностей. Оце важливо.